Меня зовут Вербицкая Нина. Сейчас я независимый консультант. Я работаю с несколькими организациями. И проект самый активный, который сейчас занимает большую часть моего времени, это преподавание в полицейской академии, где я веду предмет «Толерантность, недискриминация», где тема ЛГБТ поднимается в рамках каждой темы. Там кожна тема так чи інакше торкається ЛГБТ-тематики. Ми говоримо про гендерну рівність, про паритет жінок в патрульній академії. Ми говоримо про злочини на ґрунті ненависті і переглядаємо відео з маршу рівності і інцидентів на ґрунті ненависті щодо ЛГБТ-активістів. І я вражена тим, наскільки люди активно спілкуються, задають питання, якщо вони чогось не розуміють. В них в іспиті навіть є питання про те, як ви будете себе поводити, якщо вам потрібно буде охороняти марш рівності. Мене дивує те, наскільки вони розуміють, що їх робота напряму пов'язана з їхнім ставленням. Що не може бути того, що я виконую роботу незалежно від своїх переконань, що потрібно змінювати своє мислення, змінювати своє переконання, читати, вивчати і розуміти кожну тему дискримінації, не тільки ЛГБТ, тому що ми говоримо і про етнічний профайлинг, і про дискримінацію жінок, і про дискримінацію людей, які мають якісь фізичні вади і багато інших питань. Ну, по-перше, це абсолютно нові люди, тому що вони майже ніколи не працювали в цій системі. Тобто це був відбір абсолютно нових людей, вони обмежені віком, це від 21 до 35 років, тобто це молодь, це вже інші погляди. А навчання спеціально розроблялось для цих людей. Тобто була взята модель Грузії, грузинської поліції, і до нас приїхала Ека Згуладзе з цілою командою, і розробляли разом з українськими розробниками всі нові предмети. І якісь предмети просто інформаційно читаються, якісь мають іспити. І розробники розробляли предмети, ми викладачі їх викладали, потім вносили свої зміни, тому що бачили, що щось йде, щось не йде, щось зрозуміло, щось потрібно було ускладнити або спростити. І це такий результат сумісної роботи і реформаторів, і викладачів, і в тому числі і нових патрульних. Ну, якщо ми будемо говорити про предмет саме толерантність, недискримінація, перша тема, вона називається «Принципи недискримінації у роботі патрульних». І ми починаємо з того, що це тренінгова форма навчання. Тобто ми не даємо готових знань, ми аналізуємо, ми працюємо з інтерактивними техніками, ми переглядаємо відео, ми збираємо інформацію, аналізуємо випадки реальні. І тому матеріали, які збирались, вони збирались з урахуванням дискримінації різних цільових груп. І коли я задаю перше питання про те, що таке дискримінація, як ви вважаєте, і прошу їх сказати свої асоціації, ми збираємо такий якийсь загальне визначення, що таке дискримінація. Друге питання про те, як ви думаєте, хто в Україні, які групи зазнають дискримінації. І вже ж ми приходимо до того, що це ЛГБТ в тому числі. І ось тут починається найцікавіше, тому що одразу з'являються дуже багато міфів, стереотипів і запитань щодо того взагалі, чи нормально це, чи не гріх це, і що каже про це держава, і що каже про це церква, і в чому саме полягає дискримінація. І я відповідаю на всі питання абсолютно, що стосуються ЛГБТ-тематики, і наводжу приклади. І тоді ми вже спокійно можемо говорити далі. Це друга тема про гендерно-чутливі підходи. І там я задаю питання про те, як вони будуть себе поводити, якщо вони зустрінуть зовнішній вигляд чоловіка, а паспорт, наприклад, буде жіночий. І що це означає? І вони одразу всі кажуть, що, скоріш за все, цей паспорт було вкрадено. І тут я кажу про те, що ні. Хто такий є трансгендер, і що людина може бути у процесі транзішену, і що не обов'язково потрібно одразу людину тягти у відділок і розбиратись, її чи не її паспорт. Достатньо задати питання, чи є людина трансгендером, пояснюю, що це значить. Розповідаю про закон номер 60. Вони частіше за все чують вперше. І а вже ж, коли цікаво, то вони потім приходять, цікавляться. І ми говоримо про це, але вже поза межами предмету, вже на перерві або в неформальному спілкуванні.
І в цьому випадку ми обговорюємо те, як вони мають себе поводитись. Чи мають вони звертатись згідно паспортних даних, чи згідно того, як людина представилась. Чи якщо є необхідність і людину потрібно обшукати, хто це має робити, чоловік або жінка, і на що ми спираємось, на стать або на гендер. І людям стає зрозуміліше, що таке толерантність не просто як явище теоретичне, а як воно у практичному сенсі відображається. У будь-якому разі та реформа, яка зараз проходить у новій патрульній поліції, це так само люди, які будуть цю інформацію нести в свої сім'ї, довкола своїх друзів, і вона буде поступово розповсюджуватись. Потрібна реформа обов'язково і медичної сфери, взагалі охорони здоров'я, і педагогічної сфери, в тому числі, і соціальної. Дуже багато в Україні центрів соціальних служб сім'ї, дітей та молоді, де взагалі спеціалісти, які працюють, не стикаються з цією тематикою. З іншого боку, якщо законодавство антидискримінаційне, конституція буде змінена відповідно до урахування прав ЛГБТ, зараз, найближчі дні, якраз це і стане таким яскравим показником того, що люди побачать, що суттєво нічого не змінилося. Для них персонально, для їхнього особистого життя нічого не змінилось. Якщо вони не хочуть вступати, наприклад, в одностатеве партнерство, то воно їм і не буде потрібно, ці зміни. А люди, які не мали цієї можливості, вони отримують не переваг, а тих самих можливостей, які були, наприклад, у гетеросексуальних людей. Мені здається, що більшість людей не розуміють того, що якщо ЛГБТ отримує цю повноту прав в Україні, начебто у гетеросексуальних людей якийсь шматок відберуть і віддадуть. Тому чим більше людям пояснювати, що для них саме це нічого не зміниться, але зміниться загальна картина взагалі толерантності і прийняття інших і прав не тільки ЛГБТ, взагалі меншин в Україні, різних меншин. Важливі ті слова, які люди частіше за все чують від того, кого вони вже знають. Людині важко зрозуміти, що таке бути ЛГБТ в Україні. Якщо людина ніколи не зазнавала, що таке дискримінація, що таке стигма, що таке нетолерантне ставлення, взагалі складно людям це пояснити. На даний момент одне з питань, яке мене хвилює, наприклад, моя партнерка, вона працює у великій компанії, в неї є медична страховка, яку її колеги можуть спокійно використовувати для своїх дружин або чоловіків. А ми не маємо на це право, тому що за законом я для неї взагалі ніхто. Коли ми підписуємо договор про оренду квартири, так само ми туди вписуємо когось одну з нас. Для моїх батьків це просто подружка, яка живе зі мною, і мої батьки не хочуть сприймати того факту, що ми сім'я. Це важливо. Для мене, перш за все, важливо, щоб мої батьки сприймали мене. Моя мати колись сказала про те, що я... Ніколи не розкажу про те, що ти є лесбійкою, і це буде моєю тайною, нашим секретом. І я посміхнулася і сказала, що мама, в мене відкрите обличчя, я виступаю на телебаченні, йду в першому ряді на марш рівності, і це не може бути таємницею, тому що я не соромлюсь цього, я говорю про це відкрито, але якщо ти хочеш мати це як свою таємницю, хай воно так буде. Щороку я приймаю участь у тренінгах для батьків, і це неймовірний шлях, який я проходжу, на жаль, не зі своїми батьками, з чужими батьками. І те, наскільки вони розквітають зустріч за зустрічю, наскільки вони змінились з нашого першого знайомства. Для мене це велика радість. Я маю відношення до того, як вони змінили ставлення для своїх дітей. І я завжди трошки ніяковію, коли я отримую листи від дітей, які кажуть мені дякую за те, наскільки змінились їх стосунки з батьками. І я розумію, що це і моя заслуга в тому числі, і моїх колег, які разом зі мною працюють саме з батьками.